Вперше в Україні День єднання відзначають від сходу до заходу. Їх там нет. Москва і Мінськ кажуть про відведення, світ не поспішає з висновками. Вони не пройшли. Банки та установи відновилися після рекордної хакерської атаки. Добрий вечір, в ефірі новини. Підбуваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадієв. Сьогодні Україна вперше відзначає День єднання. Нове свято лише 2 доби тому запроваджено указом президента. Від 8 до 10 години ранку всі телеканали країни мовили спільно у межах загальнонаціонального телемарафону. У трансляції взяли участь мирні жителі різних міст країни, наші захисники на передовій, представники громадських організацій, урядовці та перші особи держави. Після завершення марафону о 10-й люди по всій країні виходили на вулиці з державними прапорами та синьо-жовтими стрічками, аби разом заспівати гімн України. Докладніше, Ірина Розова. Київ. На стадіоні Олімпійський від самого ранку розгорнули найбільший український прапор. Завдовжки 200 метрів. І все на честь нового свята – Дня Єднання. Таку тяжку хвилину всі зібрались і... Ось бачите, проносимо величезний стяг. Слава Україні! Героям слава лунає у відповідь, і за кілька хвилин на стадіоні лунає гімн. Співали і урядовці. Ми єдині сьогодні, святкуючи День єднання, ми демонструємо це. Вітаю вас, ми маємо бути сильними, стабільними. Ми маємо бути єдиними. А в парламенті нардепи закликали об'єднуватися ще й навколо важливих законів. Об'єднання повинно бути, але воно повинно бути конкретними ділами, а не просто якимись флешмовами. Вернутися в парламент до соціальним питанням, що ми настаювали і требуємо, щоб парламент повернувся до тим речам, які реально безпокоять людей. Акції до Дня єднання відбуваються в багатьох містах. Так, у Черкасах також розгорнули величезний стяг. На Соборній площі гуртом заспівали гімн, а компонував військовий оркестр. Слава Україні! Я вірю, що все буде добре, нікого війни не буде, тому що війна буде кінцем для Росії. У Кропивницькому свято єднання відзначили автопробігом. Автівки з прапорами проїхали з центральними вулицями міста. А ті, хто без машин, влаштували ходу. Понад 5 тисяч людей розгорнули величезний стяг і вишитий рушник. Ми сьогодні об'єднані не за політичними ознаками, не за якимись уподобаннями. Ми сьогодні об'єднані нашою єдиною вільною Україною і бажанням жити в єдиній вільній Україні. У Дніпрі ще зночі на заводських трубах запустили арт-інсталяцію. Синьо-жовті лазерні промені було видно за 10 кілометрів. А вже зранку синьо-жовтою стала вся площа біля міськради. Кожен має розуміти, що тільки вместе ми зможемо преодолеть всі труднощі і показати любов своєї країни. Одна, єдина, свободна Україна! Із синьо-жовтим стягом урочисто пройшлися й на Буковині. Люди кажуть, єднатися потрібно постійно, а не лише цього дня. Звернулися чернівчани й до вороже налаштованого сусіда. Не лізь, бо буде вам біда. Це Україна, і це не просто. Тут кожен камінь буде стріляти. У нас є знання історичні про це. І в кожному серці горить бажання свободи. А президент Володимир Зеленський звернувся з промовою до всіх українців. Жити щасливо, однією родиною, з дітьми, з батьками. І на все це ми маємо повне право, бо ми у себе вдома, ми в Україні. І ніхто, наш дім, не буде так любити, як ми любимо. І ніхто, тільки ми разом зможемо наш дім захистити. Заходи до Дня єднання триватимуть в Україні щонайменше 2 тижні, заявили в Мінкультури. Ірина Розова, новини, телеканал Інтер. День єднання на Донбасі. У Краматорську біля Щогли з найвищим національним прапором зібралося кілька тисяч містян. Військові, студенти, працівники заводів та підприємств. Люди утворили живий ланцюг єднання. Разом з усією Україною рівно 10-й ранку заспівали національний гімн та розгорнули багатометровий синьо-жовтий стяг.
Ну, звичайно, це гарні емоції від того, що ми всі єдині, показати, побачити своїх побратимів, колег, друзів, та також побачити, як багато людей у Краматорську доводять, що Краматорськ – це Україна. Це дійсно показує єднання військових, цивільних, молоді дуже багато. Навіть сонце сьогодні за нас, за нашу перемогу, за наше майбутнє, за нашу Україну. Далі до інших тем. Росія заявила про відведення частини військ з окупованого Криму після навчань. У Міноборони Федерації зазначили, що, мовляв, підрозділи Південного військового округу завершили маневри і з залізницею повертаються до пунктів постійної дислокації. За даними відомства, підлеглі забрали з собою танки, БМП та самохідні артилерійські установки. Щоправда, напередодні РФ теж повідомляла, що окремі російські підрозділи вже закінчили військові навчання в Білорусі. Російська армія повністю залишить територію Білорусі після завершення там спільних навчань. Про це у Мінську заявив міністр закордонних справ Білорусі Володимир Макей. За його словами, разом із особовим складом росіяни виведуть усю свою бойову техніку. Нагадаю, спільний вишкіл Білорусі та РФ «Союзна рішимість 2022» мають завершитися 20 лютого. Раніше у Кремлі заявляли, що Росія та Білорусь стикаються з безпрецедентними погрозами. І поки у Мінську та Москві жваво анонсують відведення військ у столицях цивілізованого світу, такі заяви сприймають стримано. Як саме, розкажуть мої колеги. Є підстави для стриманого оптимізму, проте говорити про реальну деескалацію зарано. Так відреагував генеральний секретар НАТО на заяви Кремля про буцімто відведення частини російських військ від українських кордонів. Столтенберг наголосив, офіційна Москва досі не відповіла на пропозицію Альянсу провести чергові консультації. Те, що ми бачили ще з минулої весни, що вони пересувають свої війська туди-сюди, але це не є ознакою реальної деескалації. Часом ми спостерігаємо, що на певні позиції приводять не лише війська, а й важку військову техніку. І тоді вони відводять частину чи більшість військ, але техніка залишається. І за потреби є можливість дуже швидко повернути людей назад. Вторгнення досі можливе. У Великій Британії скептично сприйняли кремлівські заяви про відведення військ. Міністр оборони Бен Воле зазначив, що будь-які слова мають бути підтверджені діями. Згідно з британськими даними спостереження, Росія і далі нарощує війська. Ви не розгортаєте біля кордонів іншої країни 60% своїх наземних військ, якщо це просто звичайні навчання. За нашою інформацією, ви розгорнули масштабні польові шпиталі в низці районів навколо України і продовжуєте нарощувати свою військову присутність. Це все суперечить риториці, яка йде з Кремля. Путін може залишити свої війська навколо України для залякування, щоб і надалі мати важіль для своїх вимог. Про це заявила заступниця держсекретаря США Венді Шерман. Скільки це може тривати, в Держдепі не прогнозують. Шерман наголосила, що Штати і далі ретельно стежать за ситуацією на українських кордонах і обмінюються розвідувальними даними з Україною. У Вашингтоні вкотре наголосили на праві будь-якої країни самостійно визначати курс розвитку. Запровадити антиросійські санкції, не чекаючи нового вторгнення до України, пропонують у Конгресі США. Законопроєкт підготувала група сенаторів від Республіканської партії. Документ передбачає блокування російського проєкту «Північний потік-2», а також санкції проти великих російських банків та оточення Путіна. На переконання сенаторів, це покладе реальні витрати на Кремль за його поточну і будь-яку нову агресію проти України. Документ також передбачає створення нового органу лендлізу для України та прискорює розгляд у Конгресі питань щодо продажу зброї та допомоги Україні в безпековому секторі. Катерина Кравець, Вікторія Парфенюк, новини телеканал Інтер. Обговорили ситуацію навколо України сьогодні в Європарламенті. У дебатах взяла участь безпрецедентно велика кількість євродепутатів. Докладніше про дискусію, що стосувалася нашої країни, Олена Абрамович. Від 9 ранку до майже 1 години дня стільки тривали дебати в Європарламенті про Україну та російську загрозу. Зазвичай на справи закордонні тут відводять годину. Та це питання нагальне для такої кількості парламентарів, що дискусія триває 4 години.
135 тисяч військ на кордонах. Звісно, цього недостатньо, щоб захопити всю Україну. Проте цілком достатньо для продовження дій на сході України. Російський парламент визнав Донецьк і Луганськ незалежними. І їм знадобиться лише кілька днів, щоб попросити про військову допомогу в Росії. Нам оголошують, що відведуть частину військ. І водночас на Україну здійснюють чергову кібератаку. А Володимир Путін звинувачує її у геноциді на Донбасі, який існує лише в його уяві. Тільки сам Путін і ніхто інший погрожує застосувати силу. Усі, за винятком кількох крайніх лівих та правих депутатів, у своїх виступах підтримують Україну. Нагадують керівникам Єврокомісії та Євроради, що давно попереджали, якою енергетичною загрозою для ЄС стане Північний потік. Її вимагають негайно запровадити санкції проти Газогону та РФ. Києву дати більше шансів для інтеграції. Ми мусимо перервати співпрацю з Росією в енергетичній сфері. Другий Північний потік – це не частина санкцій. Він не прийнятний за будь-яких обставин. Зараз слушна нагода посилити співпрацю з Україною, відкрити шлях для неї, Грузії та Молдови до членства в Євросоюзі. Також ці країни слід приєднати до єдиного ринку ЄС, за прикладом Швейцарії. Економічний успіх України зараз просто необхідний. Щоб підтримати Україну економічно, депутати проголосували за надання макрофінансової допомоги – 1,2 мільярда євро, про що кілька тижнів тому оголосила Єврокомісія. Ну і свої промови чимало з парламентарів закінчували гаслом. That the future of Ukraine. Майбутнє України не фінляндизація, а європізація. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу Інтер. Зі зверненням щодо ситуації в Україні виступив Джо Байден. Інформацію про відведення російських військ від наших кордонів глава Білого Дому не підтвердив, а ще проанонсував суворі санкції в разі вторгнення. Дмитро Анопченко зібрав головні меседжі з Вашингтона. Отримавши просто перед промовою свіжі дані розвідки, Білий Дім не підтверджує заяви російського Міноборони про часткове відведення військ від українського кордону. Навпаки, Байден сказав, що найгірший сценарій ще досі цілком реальний. Наші аналітики вказують на те, що війська все ще на дуже загрозливих позиціях. І факти такі. Росія зосередила понад 150 тисяч військових біля українського кордону на межі з Білоруссю. Тому вторгнення залишається цілком можливим. Байден заявляє, і це вже максимально серйозно, адже це публічна, особиста обіцянка глави держави, якою буде ціна вторгнення для Росії. Мовляв, це будуть дії, на які Штати не наважилися у 2014-му після подій на Донбасі і в Криму. Ми чинитимемо потужний тиск на їхні найбільші та найважливіші фінансові установи та провідні галузі. Ці заходи готові до запровадження, як тільки і якщо Росія зрушить із місця. А щодо Північного потоку-2, то якщо РФ продовжить своє вторгнення в Україну, цей газопровід не запрацює. Росіянам президент сказав у телезверненні, що Штати не є їхнім ворогом. І що знає, кривавої та руйнівної війни з Україною вони не хочуть. З обіцянок, які він дав, і це чіткі меседжі, чи Кремлю, розраховані на те, що Москві треба щось запропонувати в обмін на деескалацію, це те, що Штати не мають ракет на території України і не збираються їх розміщувати в майбутньому. І ще один меседж. Байден відверто сказав, що не споряджатиме американських військових воювати в Україну. У Білому домі неформально пояснюють, що і слова, і навіть час для цього виступу обирали дуже ретельно. Адміністрація не може допустити повторення нещодавньої кризи, коли Штати хаотично залишили Афганістан, передусім світом втративши обличчя. Тому, кажуть, ситуація в Україні щохвилини на контролі, хаотичному, непередбачуваному розвитку подій намагаються запобігти і робитимуть все саме для дипломатичного, а не військового розв'язання конфлікту. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Продовжуємо випуск. ЄС зробив рекордні запаси газу на випадок припинення постачань з РФ. 10 трильйонів кубометрів закупили в Японії та Південній Кореї. Наразі до 40% газу країни Європи отримують таки з Росії, але за словами голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, ЄС веде активні переговори з провідними експортерами блакитного палива, зокрема з Єгиптом, Катаром та США.
Енергетична незалежність – запорука незалежності держави. Однією з перших серед країн ЄС це усвідомила Литва, створивши в порту Клайпеди термінал для скрапленого газу «Індепенденс» – незалежність. Литва послідовно обстоювала свою державну незалежність і допомагала дружнім країнам, зокрема й Україні. На тлі скупчення військ РФ поблизу українських кордонів Вільнюс не лише підтримує Київ політично, але й постачає нам зброю та амуніцію. Сьогодні Литва святкує 104-ту річницю незалежності. Вітаємо. Але навіть цей день дбає про дружню Україну. Група депутатів Сейму Литви сьогодні і завтра перебуває в Києві. Разом з представниками інших країн Європи литовські депутати прибули висловити підтримку українському народу. Спілкувалися з друзями України Валерія Коломієць. Меморіал пам'яті загиблих воїнів, що віддали своє життя за Україну, встелений квітами. Делегація представників ЄС сьогодні вшановує пам'ять українців, що загинуло під час російсько-української війни. І по суті, об'єднана Європа визнає, що Україна захищає зараз не тільки себе, а і її від російської агресії. Якщо ми втратимо Україну, ми втратимо весь демократичний світ. Це критичний момент для розвитку демократії у світі. Це цивільне суспільство має бути захищене у будь-який спосіб усіма демократіями. Тут не йдеться про НАТО чи ЄС. Тут йдеться про демократію в усьому світі. Вшанувати тих, хто поліг у війні на Донбасі, долучився голова представництва ЄС в Україні Маті Маасікас. Європейські лідери, лідери ЄС і лідери США, Канади, також інших країн дали чітко зрозуміти. У разі повномасштабної агресії, хоча агресія вже триває, але якщо вона посилиться, агресору Росії доведеться мати справу з дуже важкими наслідками та з жорсткими санкціями. Про свою солідарність з українцями заявив і посол Нідерландів. На цих стінах є фото людей, які також загинули 17 липня 2014 року, у день, коли був збитий літак рейсу MH17. Тому цей меморіал такий важливий для нас. Нідерланди підтримують Україну в економічному плані, фінансовому. Розглядаємо ймовірність надання військової оборонної зброї. Ось тому ми тут сьогодні. Разом з усіма проявити солідарність ми за Україну. Переймаються долею України і у Фінляндії. За останні роки Фінляндія надала Україні підтримку на 70 мільйонів євро. І надалі підтримуємо Україну. Ми також проводимо багато дипломатичної роботи на високому рівні. Наш президент постійно підтримує діалог також з Путіним і намагається запобігти нападу на Україну. Валерія Коломієць, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». Українські банки та державні установи сьогодні відновили роботу після хакерських атак. Навала сталася напередодні. Цілями зловмисників були системи Ощад та Приватбанку, сайти Міністерства оборони, внутрішніх справ та Генштабу Збройних сил. Кілька потужних кібернападів відбулися і на сервіс «Дія», повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. Однак новітня система надання державних послуг відбила напад. Фахівці кажуть, кібератаку такої потужності зафіксували в Україні вперше. Була атака, в тому числі, на сайт Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ. Проте сьогодні і застосунок «Дія», і державні банки, і відповідні сайти працюють безперешкодно. І окрім хакерських замахів, останнім часом Україною раз у раз ширяться хвилі фейкових мінувань. І більшість таких неправдивих повідомлень надходить із тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей, а ще з РФ та Білорусі. Про це сьогодні розповів міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. За його словами, лише за перший місяць цього року таких повідомлень отримано більше, ніж упродовж усього минулого року. Міністр назвав це інформаційними атаками і наголосив, що вони є одним з елементів гібридної війни. Масштабні навчання «Заметіль-2022» тривають на Рівненському полігоні. Спільні вишкіл в умовах максимально наближених до бойових. Там проходять артилерія, піхота, танкові, механізовані підрозділи та тероборона. Новітнє озброєння, яке надали країни-партнери, допомогло істотно змінити тактику оборонного бою. Умовного противника знищують майже миттєво. Участь у тренуваннях беруть і воїни, які захищають Україну на Сході. І хоча досвіду їм не позичати, з такою надсучасною зброєю вони йдуть у бій уперше. Ми знаємо, чим їх зупинити, якщо вони пройдуть цей небезпечний для них рубіж. Такими засобами є протитанкові ракетні комплекси «Джевелін», «НЛОУ», «БДМ М-141».
і в поєднанні з українськими протитанковими засобами «Стугна», «Корсар», вони дозволяють на достатньому рівні ймовірності знищити необхідну кількість бронеоб'єктів противника. Мільярд для Маріуполя. Інвестувати у будівництво нового виробництва на місцевих металургійних підприємствах пообіцяв бізнесмен Рінат Ахметов. До прифронтового міста підприємець, за його словами, завітав із нагоди Дня Єднання. Я тут для того, щоб вместе з вами розділити ці волнення і цю тривогу. У нас з вами одна ціль – сильні і успішні підприємства, сильний, красивий, мирний і успішний город Маріуполь, сильна, єдина, незалежна, цілісна і успішна Україна. Я вже говорив не раз і ще раз хочу сказати. Щасливий Донецьк, щасливий Донбас може бути тільки в єдиній Україні. Про майбутнє України з тими, хто і є цим майбутнім, говорили сьогодні у Дніпрі відомі європейські політики. Олександр Квасневський, Карл Більд, Керсті Кальюлай та Стефан Фукс прибули до міста як члени наглядової ради Ялтинської європейської стратегії. Докладніше далі. Візит до Дніпра міжнародні політики та бізнесмени починають із зустрічі з майбутніми дипломатами, студентами Дніпровської політехніки. Члени наглядової ради Ялтинської європейської стратегії зазначають, саме сьогодні, в День єднання, для них важливо бути в східних регіонах України. Головне послання – продемонструвати молоді, що й український бізнес, і європейський сьогодні разом з Україною. А наш візит зв'язаний з тим, що показати, що это быть с Украиной и сказать, что Украина нужна Европе. Нам нужны тоже такие, не только слова, но тоже такая сильная действие. Відвідала делегація і музей АТО. Тут закарбовані імена кожного оборонця, хто не повернувся зі Східного фронту додому. Які настрої нині в мирному Дніпрі та якої підтримки потребують українці? Це, за словами членів наглядової ради, буде головною темою, яку вони вже за два дні перекажуть усьому світу на Мюнхенській конференції. Дуже важливо показати всьому світу і, звісно, Україні, що український бізнес тут, тільки в Україні. Для нас Україна – це єдина наша родина, це єдине, що для нас важливо. Это то место, куда мы инвестируем. Мы продолжаем инвестировать в Украину, что говорит о том, что мы верим, что здесь будет все хорошо. Присутні сьогодні в День єднання колеги з Естонії, Польщі та Швеції прилетіли засвідчити свою солідарність. Дякую за можливість побувати в цьому музеї, де показана трагедія того, що відбувається. І сьогодні ж міжнародна делегація зустрінеться з працівниками одного з металургійних заводів. Інна Громова, В'ячеслав Нікіфоров, новини телеканал Інтер, Дніпро. Компанія мільярдера Річарда Бренсона Virgin Galactic відсьогодні запускає продаж квитків у космос. Вартість одного – 450 тисяч доларів. Перед польотом космічні туристи мають пройти спеціальну підготовку. Подорож триватиме півтори години. Споряджати туристів на орбіту почнуть наприкінці року. Під час першого етапу у космос планують відправити тисячу людей. І варто нагадати, кілька тижнів тому Бренсон закликав великий світовий бізнес підтримати суверенітет України. І ще одна новина. Україна здобула першу медаль на Олімпіаді 2022. Срібло у лижній акробатиці виборов Олександр Абраменко. Ну а на цю хвилину у нас все. Мої колеги вже готують випуск подробиць о 20-й. Не пропустіть. Я прощаюся до завтра. Побачимося. На все добре.